Ну, поки що нам більш нічого не знадобиться на даний момент, відповідно, як є, але одразу нам знадобиться окремий випадок цього перетворення, який саме для кореляційних атак і кореляційних властивостей булових функцій дуже зручним є. Ну, це перетворення може там означати. Перетворення може там булові функції. Зараз йдеться про булову. Це перетворення, що є. Псевдобулової функції. Мінус один степені. Значення буде таке, значить, F шапочкою від альфа, да? Це коефіцієнт Голша-Адамара булової функції F, і він визначається згідно з наведеним значенням. А ось так. Ну, іноді оцей співмножник не пишуть, так? Тобто розглядають такий варіант перетворення Голша-Адамара, де нема цього співмножника. Ну, а він спрощує в числах. Тобто його використання – це справа смаку, так би мовити. Так з ним приємніше. Так? Тому що не зростаються модулем там різні величини, коефіцієнти в обчисленнях, де вони завжди залишаються нормованими, якщо віднормувати саме коефіцієнт Голша-Адамара. Ну, тобто все, що стосується, все, що тільки що сформовано було для перетворення Фуріє, будь-яких псевдобулових функцій, одразу ж переноситься на булові функції, з урахуванням того, що називається перетворення Голша-Адамара цих функцій. А саме, що ми маємо? Перше, що функція F відновлюється. Це перетворення Голша-Адамара. Однозначно, за формулою експертури. Ну,
даному випадку, коли я вже була в функції, да, оцей запуток завжди буде. Тобто мій квадрат, так, квадрат кожного додану, завжди буде одиничий в цій сумі. Це незалежно від значення. Як теж. Значить, яку роль відіграють ці коефіцієнти Ошада Мара, перетворення Ошада Мара, при дослідженні ефірних наближень бульбових функцій? Навіщо, да, вони потрібні в кореляційному криптоаналізі, ці коефіцієнти Ошада Мара? А ось навіщо? Таке твердження. Ну, по-перше, ніж формулювати це твердження, давайте, значить, ведемо по значенню, які ми вже використовували, коли корреляційні атаки вивчали на потокові шифри, да, поняття просто, да, його оцінюємо в загальному, значить, в загальному вигляді сформулювати позначення. Значить, така ймовірність. Значить, це просто, значить, за означенням відрізняється, так, ця ймовірність
або відносна відстань та просторі Гемеля між кольорами функції. F і такою функцією, наскільки вона відрізняється від однієї і другої. От ось основне твердження, яке криптографічний сенс цих коефіцієнтів Оушена-Мара висвітлює. Доведення дуже просте. Давайте, просто подивимося, да, що таке позначимо, значить, доведення, да, позначимо символом Пеазу, да, цього лише, для стислості, позначимо символом Пеазу. Тоді 2 Пеазу мінус 1, да, це буде що таке? Це буде ось що. Ну дійсно, да, от ця сума, да, вона співпадає, значить, з кількістю таких ікс, для яких f від ікс дорівнює альфа ікс, да, мінус кількість таких ікс, що f від ікс не дорівнює. Ну, а далі можна скористатися тим, що усіх x то у нас два в степені n двійкових факторів. Да? Ну і все, так. Дорівнює чому? 2 в степені n мінус ось такі. Да? Кількість таких іксів, де вони не співпадають. Кількість таких, де вони не співпадають. Це 2 в степені n мінус кількість таких, де вони співпадають. Да? Це дві функції. І все. Звідси все. Впливаючи, ще тут помилка, що я не бачу, 2 в степені n. Два, так, ні, все правильно, все вірно. Так, все, давайте не забуваємо. Там тоді має бути мінус 1, не дужка, бо там має бути 2 в степені. Чи що, що? Ну тут мінус буде плюс 2, да, ось на це число. Да. Мінус 2 в степені n. Да, або мінус 1 має бути просто за кружками, якщо не. Ну так, так. Ну ось так. Ну, висновок який? Коефіцієнти Оушена-Мара були в функції, да, несуть повну інформацію про її афінні обвислення. Для того,
щоб наблизити будову функцію, за допомогою афінної, да, вибрати таку афінну, да, ймовірність співпадання з якою буде найбільше. Да. Достатньо знати коефіцієнт того, що я не бачу.